Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук UA». Сьогодні ми розглянемо FM-модулятор, він же FM-трансмітер від компанії Aspiring, модель Wave 9. Постачається фірмою в упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція, також гарантійний талон, AUX кабель. І сам трансмітер. Ось такий вигляд має трансмітер. Повертається екранчик. Також регулюється нахил. Корпус пластиковий. Є кнопка управління, кнопка вимкнення. Є роз'єм для USB роз'єм повноцінний, AUX роз'єм, також слот під карти пам'яті microSD і кнопки управління. Також є функція Bluetooth в даному трансмітері і є додаткові роз'єми. Роз'єми USB повноцінний для зарядки швидкої і Type-C також для зарядки. Давайте під'єднаємо трансмітер. Ось так він вмикається. Принцип роботи трансмітера дуже простий. Виставляється незайнята хвиля, хай це буде 87,5 FM на магнітолі автомобіля, і точно така хвиля виставляється на трансмітері. І вся інформація, яка передається з трансмітера, переходить на штатні динаміки, і все це програється. Також вбудована функція Bluetooth в даному трансмітері є, тобто можна під'єднати будь-який мобільний пристрій через Bluetooth, і він буде слугувати в якості гучного зв'язку і також передавати аудіофайли на магнітолу автомобіля. Все дуже просто працює. Підтримується як 12, так і 24 вольт напруга. І також при купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому у мене огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.